На сесії Смілянської міської ради розглядалось питання про затвердження програми підтримки обласних закладів охорони здоров'я на 2023-2025 роки. Сума, яку передбачали виділити із бюджету Смілянської громади в рамках фінансування цієї програми, була 4,5 мільйони гривень. Депутат Валерій Тригубов висловив своє незадоволення, що на сесійне засідання не запросили представників обласних лікувальних закладів. Він хотів, щоб пояснили, на що потрібні ці кошти, бо, мовляв, і в нашій громаді чимало потреб, то є куди витратити надходження у бюджеті. Зараз так вийшло, що в нашому кошті є невелика сума в порівнянні з тією сумою, яка нам потрібна для того, щоб ми хоч якось розвивали це місто. І другу сесію поспіль я чую, що ми сплачуємо кошти за межі якби, міста. 2 мільйони ми сплатили військовій адміністрації, допомогу якби, надали на минулій сесії. Зараз ми вже щось купуємо на 4,5 мільйони на обласному закладу. Не щось купуємо, ми передбачаємо кошти субвенційно обласному бюджету. Ми передаємо субвенцію, це хотів би наголосити, не тільки місто Сміла буде передбачати закладам охорони здоров'я обласних, обласного підпорядкування субвенційні кошти. Це всі громади області будуть передбачати. Хотів би сказати, що Сміла також знаходиться в Черкаській області, ми не Смілянська Народна Республіка або якісь інші у нас підпорядкування. Наші люди дійсно лікуються і в онкодиспансері, і в дитячій лікарні, і в обласній лікарні. У нас немає онкодиспансера, як би ми того хотіли чи не хотіли. Це заклад обласного підпорядкування, він є єдиний в області, і кардіологічний центр, і багато таких закладів. Це перше. Друге, я розумію вас, Валерій Леонідович, я і підтримую в якомусь моменті, що нам потрібно розвивати свою медицину. Так історично склалося, що на закладі охорони здоров'я було передано державою нам 1-2, які на сьогоднішній день не повністю функціонують. Але є звернення обласної військової адміністрації до всіх територіальних громад. Ми розуміємо, як наповнюються сьогодні бюджети територіальних громад, в яких частинах. Тому я просив би все ж таки підтримати дану програму, тому що це розвиток медицини, нам не так далеко від Черкас, і наші громадяни все ж таки отримують послуги в обласних закладах охорони здоров'я. В усіх громадах області нині є перевиконання дохідної частини бюджету, тож керівництво Черкащини просить всіх фінансово долучитись до закупівлі дуже необхідного обладнання у заклади охорони здоров'я. Пам'ятаю, в минулому році була ідея, я не пам'ятаю, як по медичним термінам, можливо, мене хто з медиків поправить, в онкодиспансері зробити лінійний вимірювач, прискорювач. Лінійний прискорювач. Це шалені кошти. Обласний бюджет цього не потягне. Сьогодні держава в основному фінансує, ми всі розуміємо, військові потреби. Сьогодні у всіх громадах, практично у всіх громадах області є перевиконання бюджетів. Ми ж не скриваємо свій бюджет, яке перевиконання, ми звітуємо підзвітні підконтрольні обласні військові адміністрації, ці всі перевиконання бюджетів бачать. Тому є ідея така в обласній військовій адміністрації, звернулися до всіх громад. От моя думка ще по поводу цього питання, я тут повністю підтримую, що якщо йде мова про такі вже значні, скажімо так, кошти, потрібно підтримати, тому що наші люди їдуть сюди, але представник, коли йде річ про такі значні суми, хоча б прийшов і пояснив, на що підуть. І потім відзвітувалося, що наші кошти пішли якраз на ті потреби, на які вони і просили. Я прошу занести в протокол пропозицію Овчаренка і Тригубова на наступну сесію запросити начальника обласної військової адміністрації Табурця Ігоря Івановича, щоб він нам розказав, що це, куди підуть гроші. А кому? Обласному бюджету. Я перед цим наголосив. До нас звернувся начальник обласної військової адміністрації надати субвенцію на підтримку закладів охорони здоров'я. Кого я повинен запросити? Представника охорони здоров'я, який буде... Ми субвенцію виділяємо обласному бюджету. В результаті більшості голосів депутати підтримали вищезгадану програму і її фінансування.